Молоток. Айфон. Ой, вибачте. Тепер давайте трошки ще подивимося. Все, айфон вже здох. Від наших пострілів. Скажу, що тут треба його бити до останнього. Поки він не жив. Він ще, в принципі, не живе, він розвалився повністю. Все, він розвалився. І ми виграли. Так. І ще рекламка, не дивіться це. Ну, бачите, це каку гейм. Ну, справді, це тут парк геймс. І ссылка в ігрі теж була в описанні. Так, далі давайте розб'ємо чорний айфон. І будемо це робити тільки газовою вилкою. Я хочу подивитися, що буде. Тут нажимайте на кнопочки. Скільки я вже тут його полюбив. Працює? Працює. Да, короче, газовою грілкою чувствую, що я його не приб'ю. Ну, давайте завжди допоможемо. Кстати, не кажется, что iPhone 4 або 5. Давайте. Всякі ще кнопки повилітали, вже видно. А, ні, він работає ще досі під цим всім, дивіться. Ну все, тепер ми вже кінець. Так. Давайте продовжимо. І зараз ми розіб'ємо саме найдорожче. Ми розіб'ємо золотий смартфон. Айфон. Да, це той самий айфон. Я жму дуже сильно.
так от. І попробуємо зараз iPad. Ну і обращайте увагу на цю рекламу, тут завжди, знаєте, чат з іграми. Такі штучки.